Привіт, друзі! З вами Макс, на каналі Чуча ТВ. Сьогодні дуже цікаве і дуже корисне відео для кожного 3D-друкаря в Україні. Якщо ви захотіли собі переробити свого 3D-принтера, поставити коротенький директ, щоб друкувати над гнучкими філаментами, то зразу вам скажу, ніколи не дивіться в сторону компанії TriangLab, а саме ось такого матрикса, який коштує 70, там з копійками майже 80 доларів. Чого? Тому що в нього дуже багато негативних нюансів, про які, на жаль, я дізнався, коли попрацював з ним більше одного року 24/7. І сьогодні ми поговоримо, що ж не так в цій китайській чудо-розробці. Але спершу, ніж я почну розносити цей директ, я би хотів би сказати, що в мене більш ніж достатньо. За цей та минулий рік я видрукував більше тонни філаменту. Із нього 30% це надгнучкий філамент типу 80A, 90A і різні еластани з твердістю вже там D100. Якщо до цього я був просто блогером, який купив собі принтер для огляду, подрукував на ньому там недільку максимум, то зараз я вже професійний 3D-друкар з досить величезним досвідом. І так, глядачі, що ж не так з цим матриксом? Для друку твердими філаментами він підходить, такими як пила, педжі, нейлони і так далі. Адже даний директ тягне їх без якихось проблем. Та ми маємо розуміти, що твердими філаментами може друкувати будь-який директ, будь-який боуден навіть. Тому це не показник. Дані директи з короткою подачею, з невеликою, розраховані для друку над гнучкими пластиками. Ось такими ТПУ 80A, 90A або 75A по шору. На відміну від твердих філаментів, подивіться, вони які гнучкі. І саме під такі філаменти і розроблювалися ось такі короткі директи, щоб зменшити відкати, щоб було легше проштовхувати такий надгнучкий пластик. Бо в процесі проштовхування філамент стискається, наче пружина, заповнює весь простір всередині термобар'єру. Тому ось така коротка подача має виправити цю ситуацію, допомогти працювати з даним філаментом. Але даний директ з перших місяців почав просто мене бісити. Він постійно зажовував цей пластик, незважаючи на внутрішню геометрію термобар'єра. Також даний пластик просто забивався в термобар'єрі. Щоб ви розуміли, друзі, я навіть купив в компанії TriangLab новий термобар'єр. Але і це, на жаль, не допомогло. Головна проблема даного директа полягає в тому, що він зроблений повністю із силюміна. А силюмін має теплопровідність вдвічі менше, ніж алюміній. На відміну від, наприклад, того NF Wind, або Sunrise, або BQH2. Це великий недолік, про який я, до речі, неодноразово говорив на своєму каналі. Завдяки тому, що тут стоїть силумін, термобар'єр неякісно охолоджується. Внутрішня геометрія радіатора, ось ця зі шківів, вона себе теж не відпрацювала нормально і не показала добре в роботі. Радіатор перегрівається з часом. І це проблема. Вентилятор 40 на 10 я поставлений, навіть дуже потужний, і він не справляється з цією задачею. Та й сам термобар'єр, якраз в місці, де йде перехід від гарячої зони до холодної, має завуження більш ніж потрібно. Тобто він зроблений з діаметром 2 мм, а всередині завужується до 1,8. І друкувати таким філаментом стає просто нереально на цьому директі. Також ми маємо розуміти, що він досить великий по розмірам, габаритний. І дуже тяжкий, бо тут стоїть потужний мотор. Я не просто сюди поставив ось такий NF Wind від Mellow Storm. Він по розмірам майже аналогічний. І навіть трошечки компактніший. Трошки легший. А коштує на 30% дешевше, аніж Matrix. В нього досить простий доступ до нашого пластику. Навіть якщо щось заб'ється, вам легко його прочистити. Ніяких проблем не буде. Віджимаємо цей ричаг і, будь ласка, у Матрикса цього не можна зробити. Треба розбирати його повністю. Це дуже великий недолік. Про нього я теж неодноразово говорив. Геометрія радіатора у NF Wind набагато краще пророблена. І він зроблений з алюмінія, друзі. Внутрішня геометрія ось тут також зроблена дуже правильно. Під різьбовий термобар'єр. Тепловіддача просто чудова. Він не перегрівається. Він працює ідеально. З будь-якими філаментами, незважаючи ні на що. Ні на які там зазори, про які там деякі блогери, стрімери розказували.
Він простий в роботі, в нього є можливість подавати вручну пластик. Те кріплення тут же стоїть під ваш ендер чи який-небудь дригостіл, бо каретки майже у всіх ідентичні. Ось, будь ласка, друзі, мій Ender 3 на RepRap прошивки. І на ньому стоїть ось той Direct Extruder клієнтський NF Wind лівосторонній, навіть не правосторонній, лівосторонній, у якого дуже величезні зазори, майже в міліметр між шестернями та корпусом. Так ось, хлопці, з попереднього року вже пройшло десь 4 чи 5 місяців, я жодного разу його не перебирав, не міняв, навіть сопло не чистив, друзі. І він друкує в мене по сьогоднішній день ТПУ 90A і 80A. Цей Direct показав себе найкраще з усіх, навіть трошки краще, ніж BQH2, бо з ним легше працювати, його легше обслуговувати. І він безвідказний. Це досвід, який не купити, який не заробити язиком, він отримується в роботі 24/7 щодня, щоночі. І чесно кажучи, я дуже задоволений. Але якщо ви будете вибирати між NF Wind лівостороннім та правостороннім, то, звісно, краще виберіть все ж таки правосторонній, бо в нього зазори між шестерною та корпусом трохи менші. І це добре, буде вам в плюс. Але, незважаючи на це, все рівно, що той у мене друкують чудово. Над гнучкими пластиками. Замінив я ось це одоробло під назвою Matrix від TriangLab на дійсно чудовий перевірений часом Direct NF Wind правосторонній, який друкує просто чудернацько класно ось таким надгнучким ТПУ 80A від Mono. Бачите, тут така ось гармошка, різні кути нахилу. Але він справляється без якихось проблем, на відміну від цієї гівна, яке просто зажовує, яке не хоче подавати цей пластик. З ним просто дуже багато клопоту. І, чесно кажучи, даний Direct може піти лише ось сюди. Ось так, наприклад, друкує BQH2 цю гармошку. На жаль, не ідеально. А ось так друкує NF Wind. Причому з одностороннім обдувом. Це просто, друзі, лайкосик. 100%. А на цьому, друзі, прощавайте. Не забудьте підписатись на канал. З вами був Макс. Всім добра.